Нещасний випадок чи убивство? Що стало причиною загибелі помічника Валерія Залужного Геннадія Частякова? У цьому намагаються розібратися слідчі ДБР. Нині правоохоронці розглядають 4 версії. Тож, як пакунок із вибухівкою опинився в руках фактично правої руки головнокомандувача наших Збройних сил, розкаже Єлизавета Яковлева. Кадри зроблені одразу після трагедії. 6 листопада Геннадій Частяков, відсвяткувавши 39-річчя на роботі, повернувся додому до села Чайки неподалік від Києва. Став розбирати подарунки. В одній із коробок помічник головнокомандувача ЗСУ знайшов роковий сюрприз. Всередині там знаходилась пляшка алкоголю та 6 гранат. Деталі того, що сталося потім, слідству ще належить з'ясувати. Є версія, що один із боєприпасів узяв до рук син Частякова, пролунав вибух. Чоловік загинув на місці, двоє дітей отримали поранення. Підліток знаходиться в тяжкому стані, він під наглядом лікарів. Будемо сподіватися, що все буде добре. Також дитина, дівчинка, донька теж отримала незначні легкі ушкодження, з нею все гаразд. Але, на жаль, ця трагедія також залишиться надовго у психологічних травмах дітей. Майже одразу на те, що сталося, відреагував Валерій Залужний. Головнокомандувач висловив співчуття родині загиблого. З початку повномасштабного вторгнення Геннадій був для мене надійним плечем, повністю присвятивши своє життя Збройним силам України і боротьбі з російською агресією. Поліція відкрила кримінальне провадження, а згодом передала справу до Державного бюро розслідувань. Правоохоронці розглядають 4 версії трагедії, не виключають і можливості умисного вбивства. Основна версія – це те, що трапився нещасний випадок в результаті необережного поводження з вибуховим пристроєм. Але є ще 3 версії. Друга версія, про яку ми можемо говорити, слідство розглядає, це те, що могло трапитися умисне вбивство і завершений замах на вбивство членів його родини, Частякова маю на увазі, завуальоване під ненавмисне вбивство або нещасний випадок, який був зроблений на замовлення спецслужб Росії з метою дестабілізації військово-політичної ситуації в Україні. Це могла бути помста, це могли бути ревнощі з її сторони колег по службі. Офіцеру, який зробив Геннадію Частякову смертельний подарунок, сьогодні оголосили про підозру. Йому загрожує до 7 років в'язниці. Встановлено, що офіцер набув без відповідного на це дозволу 8 ручних універсальних наступально-оборонних гранат. Цими діями офіцер фактично вчинив збут вибухових пристроїв. Ще 2 гранати він продовжив зберігати у шафі свого робочого кабінету, де вони були вилучені працівниками правоохоронних органів. Є ще одна версія – замах на вбивство, але не самого Частякова, а іншого українського офіцера. Утім, слідчі на даному етапі схиляються до того, що помічник Валерія Залужного загинув через нещасний випадок. І ось чому. Боєприпас ДМ-51, який отримав у подарунок Геннадій Частяков, німецького виробництва. І попри свою ефективність на фронті, дуже схожий на іграшку. Вона повністю пластмасова, вона виглядає як іграшка. Напевно, стороння людина подумала б, що це сувенір. Тут проблема в тому, що вона спеціально так зроблена. Що якщо ви висмикнете чеку, вона просто мовчки лежатиме і просто вибухне через 4 секунди. Тож це дуже небезпечна штука. Крапку у справі ще ставити дуже рано, кажуть слідчі. Зокрема, треба перевірити, чи не присутній у цій трагедії кремлівський слід. Єлизавета Яковлева, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.